День героїв та морських піхотинців. 23 травня в Україні вшановують усіх борців за незалежність України. Цифровізація соцсфери. Парламент готує закон про єдину інформаційну систему соціальної сфери. Пріоритет національній книжці. Закон передбачив українцям книжкові сертифікати, а книгарням – субсидії на оренду. 23 травня в Україні відзначають День героїв, тож вшановуємо борців за свободу нашої країни усіх часів, починаючи від лицарів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО, ООС та нинішніх захисників і захисниць України. Подія була започаткована 1941 року Організацією українських націоналістів. Також 23 травня в Україні відзначають День морської піхоти. Щодня морські піхотинці виконують надскладні завдання. Захищають нашу країну від ворога і доводять свою міць та потужність. Привітали морських піхотинців перші особи держави. Ви мужньо бороните українську землю. За будь-яких умов бойової обстановки не залишаєте без наказу свої позиції, проявляючи справжній героїзм і стійкість перед найжорстокішими випробуваннями цієї війни. Ваша незламність духу, злагодженість, вірність Україні та бойовому братерству заслужили славу і велику шану від усього нашого народу. Дякую кожній і кожному, хто сьогодні із честю боронить державу. Дякую за героїзм і подвиг. Шана і слава всім, хто віддав найцінніше у боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Дуже важко знайти в Європі і в світі таку націю, яка впродовж століть боролася за свою незалежність, яка втратила стільки героїв, молодих хлопців, дівчат, які стояли на захисті своєї країни. 6 видів соцдопомог уже реалізовано в єдиній інформаційній системі соціальної сфери, сказала на засіданні круглого столу Оксана Жолнович, міністерка з питань соціальної політики України. Електронними соцпослугами скористалися вже понад 600 тисяч людей. Йдеться, зокрема, про нарахування та виплати особам з інвалідністю при усиновленні дітей, дитячих одиноким матерям. Нарахування та виплати відбуваються в автоматичному режимі через єдину систему, а доступність сервісу через портал «Дія» спрощує процес. Цифровізація державних послуг і соціальних послуг, які зараз дають можливість спростити, набагато дати людям більше можливостей, зекономивши на черзі час, зекономивши на доїзді час. Тобто людина буквально за 2 хвилини вирішує для себе питання, там, яке потрібно витратити, інколи бувало цілий день. Електронний кейс-менеджмент, який ми опрацьовуємо, дозволить в кожному найвіддаленішому селі побачити, яких соціальних послуг потребує людина, якщо людина за ними звернеться. І вже ніякий голова сільської селищної ради не зможе проігнорити цей запит, тому що він буде зафіксований на центральному рівні, і далі ми вже як держава, як система вступимося в запис людини, щоб така послуга була надана. Найближчим часом у Міністерстві соцполітики планують цифровізувати ще 11 видів допомог. Головне завдання – інтегрувати єдину систему з іншими ресурсами, що зменшить дублювання даних, можливі помилки в документах, а також пришвидшить опрацювання інформації. Наразі урядовці напрацювали законопроект про єдину інформаційну систему соцсфери, який передбачає також запровадження централізованого і прозорого механізму контролю коштів в електронній системі. Їх цільового використання і усуває ймовірні корупційні ризики. Законопроект також допоможе модернізувати застарілі інформаційні ресурси, що створені понад 20 років тому. У міністерстві сподівається, що цей документ буде ухвалено якомога швидше. Норвегія заявила про посилення обмежень в'їзду до країни туристів з Росії. Такі заходи вживають через війну РФ проти України, повідомляють у Міністерстві юстиції та громадської безпеки країни. Рішення посилити правила в'їзду відповідає норвезькому підходу щодо підтримки союзників і партнерів у реакції проти незаконної агресивної війни Росії проти України, заявила очільниця відомства Емілія Енгермель. Нові обмеження на в'їзді до громадян Росії до скандинавської країни набудуть чинності 29 травня. Громадянам Росії, метою яких є туризм та інші несуттєві поїздки, буде відмовлено у в'їзді через зовнішній кордон. Обмеження стосуються як тих, хто має візи, видані Норвегією для обмеження візової практики навесні 2022 року, так і тих, хто має візи, видані іншими країнами Шенгенської зони. Тому
Національна книга має бути у пріоритеті, переконані народні депутати, аби підтримати книговидавництво і стимулювати українців читати. Саме українською парламент ухвалив закон, яким передбачає державну допомогу на придбання книг та спрощення процедури надання субсидій книгарням за оренду приміщень. Субсидії будуть надаватися щоквартально, а їх розмір визначатиметься за розміром вже сплаченої оренди попереднього місяця. А читачі через застосунок Дія матимуть змогу отримати книжкові сертифікати. Всі, кому виповнилися 18 років, починаючи з 1 січня 2024 року, зможуть отримати сертифікат на 900 гривень і витратити їх на книги. Це буде через Дію. Власне, цьому присвячена зміна в законодавстві, щоб можна було зробити швидко і зручно. А також уточнюється процедура компенсації частини орендної плати для книгарень. Таким чином книгарні можуть виконувати не лише функції, власне, продажу книг, але й зустрічі з авторами, різних заходів для українців. Підтримати українського книговидавця, тобто тих, хто друкує українську книгу, підтримати українських авторів і підтримати українського юного читача шляхом того, що йому від народження буде видаватися сертифікат на придбання українських книг.